Привіт, друзі! Вийшов сьогодні з дому записати для вас наступне відео про те, як я здавав екзамен з англійської мови. Подивіться, яка сьогодні чудова погода, початок осені, але в Галіфаксі все трохи зміщено, тому літо продовжується. Дивіться, хочу вам показати. Оце от у мене біля вікна росте кущ, я не знаю, що це. Схоже на бузок, приємно пахне, і от квітне в кінці літа. Початок осені, воно квітне і реально таке враження, що літо продовжується. Дивіться, яка краса. Добре, хочу вам розказати. Отже, я вирішив здавати екзамен з англійської, тому що вже розумів, що вже хочу починати займатися документами на піар. І записався на екзамен ще до того, як зустрівся з моїм майбутнім консультантом з подачі на піар. Отже, я вибрав екзамен не IELTS, а CELPIP, тому що мені сказали, що CELPIP трохи легше і трохи дешевше. Отже, я зайшов в інтернет, загуглив, і виявилося, що записатись на екзамен дуже легко і дуже багато вільних дат. Ви, виявляється, можете записатися просто там на кілька днів вперед. Тобто вам не треба чекати дуже-дуже довго тижнів або місяців, щоб потрапити на екзамен. Отже, я записався, коштувало це мені після вже податків там $320. І коли я записувався, на тиждень вперед. І от минулої суботи я здавав цей екзамен. Отже, я приїхав за адресою, дочекався. Там ще вже було кілька людей, десь 10-10 людей нас було. Просто так потрапити в приміщення, де буде екзамен, не можна було, треба було чекати. Приїхала людина на ліфті, всіх нас забрала, підняла. Там треба було показати свій оригінал паспорту. Наші дані заповнили, видали нам кожному по папірцю чистому, білому, на якому треба було поставити свій підпис. І ручка. Все, папірець, ручка. І все, нас завели в кімнату для очікування, де нам сказали залишити всі наші речі. Я там залишив рюкзак, куртку, все, гроші, свій гаманець, годинник. Не можна було з годинником пройти. Все-все-все залишив. Тільки в мене мусив залишитись мій паспорт, папірець і ручка. Все. А це три речі, з якими я зайшов в залу, де вже складався іспит. Там я зайшов, там інша людина попросила мене вивернути всі кишені. Таке було враження, що я в тюрмі якийсь. Я вивертав всі свої кишені. Не можна було, можна було мати на собі там якусь футболку, сорочку. Не можна було куртку мати, якийсь там піджак. Якщо б я був в піджаку, мене там, де можуть бути якісь внутрішні кармани, мене би попросили зняти цей піджак. Отже, можна було в такому легкому одязі тільки бути, щоб я не міг з собою нічого пронести. І нічого на руках не може бути, жодних там якихось там браслетів чи годинників. Отже, я сів за свій комп'ютер, одягнув такі навушники з мікрофоном, і весь екзамен проходив так, що я от взаємодія, у мене не було взаємодії з якоюсь людиною, тобто ніхто мене не оцінював отак напроти мене чи онлайн через комп'ютер. Все це було записана програма, і я мусив оці всі тести проходити, взаємодіяти з комп'ютерами за допомогою мікрофону і слухати все в навушники. Отже, сам екзамен складався з 4 етапів. Перший етап – це був listening, тобто я щось слухав, а потім треба було відповідати на питання. І це було десь півгодини. І наступний етап у мене був, так, перший був listening, другий етап був у мене writing, тобто я мусив reading, верніше, читання. Я мусив читати. Це все читання тривало десь 40 хвилин. Я мусив читати текст. І прочитавши текст, я мусив відповідати на питання. Тільки питання не були такі прості, що там фактично треба було просто подивитись. Текст не, коли ви починаєте відповідати на питання, текст не зникає. Але самі питання не так поставлені, що ви просто можете подивитись у тексті і відповісти. Ні, там треба було текст прочитати, зрозуміти. І питання були якби пов'язані з текстом, але не напряму так, що ви просто берете якесь речення з тексту і відповідаєте. Ні. От в цьому було складність цього етапу. Це для мене був reading, найскладніший етап. Наступний етап для мене був вже легший, там треба було писати writing.
Тобто там у мене було перше завдання написати скаргу на телефонну компанію від 150 до 200 слів. На це давалося щось 20 хвилин, це було дуже легко. Тобто часу було достатньо для такого завдання. Наступне, що мені треба було написати, пропозицію, чи провести на вулиці у нас на районі фестиваль сімейний, чи організувати там розпродаж якихось старих речей. І я мусив вибрати або то, або друге, і чому я це вибираю. І от я описував, чому нам краще провести на районі фестиваль, щоб там поєднати, щоб ми познайомилися всі, а то ми всі сидимо в гаджетах, ніхто нікого не знає. Ну, в такому дусі я писав такий текст. Це було легко, тому що теж 20 хвилин давалось, тому що 20 хвилин достатньо, щоб написати текст на 150-200 слів, це дуже легко. І останній етап – це був уже говоріння, тобто speaking. Там треба було, от мені з'являється картинка, я мушу подивитись на неї півтори хвилини, і потім мені дається там півтори хвилини на відповідь. Тобто, що я побачив, наприклад, там було, опишіть, що ви бачите на цій картинці, наче ви це описуєте по телефону якомусь своєму приятелеві. От в такому дусі я це зробив. Потім таке було завдання, наприклад, у мене. Ваш друг вам подзвонив, щоб попросити пораду, тому що в нього має бути завтра презентація на роботі. Порадьте йому, як себе вести на презентації. То я мусив йому так порадити. Типу, ти мусиш говорити спокійно, не запинатися, там, використовуй свою жестикуляцію, там, паузи в розмові. Ну, от такі якісь прості речі. Теж давалось півтори хвилини, і так кілька завдань. І теж спікінг там десь півгодини було на цю четверту частину. І в сумі екзамен тривав 3 години. Що для мене було складне? Для мене найскладніше було це оце читання. І потім треба було там відповідати. От на читання для мене саме складне було. І те, що я не очікував, що екзамен буде тривати цілих 3 години. Я чомусь наївний думав, що за півгодини я все пройду. Тобто, уявляєте, 3 години ваш мозок напружено мусить вирішувати якісь завдання англійською мовою. 3 години. І оце от дуже складно протриматися всі 3 години і не втратити увагу. От. Але в результаті я здав, через кілька днів мені прийшов результат. І отже, мій результат такий. Що там у мене перше було? Listening – 7. Reading – читання – 6, писання – writing – 6 і говоріння – speaking – 7. Тобто 2 сімки, 2 шістки. Це прекрасний результат для того, щоб подаватися на піар. Так що можете мене привітати, цей вже етап у мене позаду. Якщо у вас ще будуть питання по екзамену, пишіть в коментарях, я вам з радістю відповім. Все, всім гарного дня, щасливо!